В ефірі відкритого вечірній прес-центр. Вас вітає Анна Гребенчук. На гості проблемні та важливі теми тепер говоримо у більш розширеному форматі. Тож, тема вечірнього прес-центру – приватність та захист постраждалих від сексуального насильства під час війни. Сьогодні наші героїні, психологині, наші експертки Наталя Воловська та Анна Тертинських. Вітаю вас. Вітаю. Ну що ж, хочеться для початку кілька слів про актуальність цієї теми. Анно, з вас почнемо. Вам слово. Ну, на жаль, під час війни ця тема є актуальною, хоча ми не знаємо достовірні дані про те, скільки людей постраждало, але під час війни саме сексуальне насильство використовується як зброя, тому постраждалі, на жаль, є. Дякую вам, Анна. Наталю, також від вас кілька слів. Так, згодна зі своєю колегою, тому що це дуже важлива тема. Також це дуже важлива тема як і для суспільства, так і для постраждалих від сексуального насильства, тому що це не завжди відбувається в рамках закону. Не дуже часто є думки про те, як людина буде жити в суспільстві після того, як цей злочин був оприлюднений. Ну, власне, на питання, навіщо взагалі потрібна приватність постраждалих від сексуального насильства під час війни, і в яких випадках публічність виправдана, і де закінчується межа між особистим і суспільно важливим, і, власне, про мережу в Україні організацій, шелтерів, які надають психологічну, медичну, юридичну допомогу. Відповіді на ці питання ми зараз почуємо від нашої експертки, тренерки з прав жінок, радикальної феміністки та представниці Центру розвитку демократії Марії Дмитрієвої. Ми напередодні ефіру з нею поспілкувалися, тож увага на екран. Кожна людина повинна бути захищена. Це так само стосується постраждалих від домашнього насильства, від сексуального насильства загалом і, зокрема, від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. В нашому суспільстві, на жаль, досі люди вважають, що якщо жінку зґвалтували, якщо чоловік зґвалтував жінку, то це її провина. У нас поширена жертвошельмування і у нас поширена стигматизація постраждалих. І тому, якщо людина хоче сама на загал говорити про те, що з нею сталося, хто це з нею зробив, вона має на це право, але це не повинно бути її обов'язком. І всі, хто надають їм послуги, медичні заклади, соціальні служби, поліція, прокуратура, повинні дбати про те, щоб приватність цих людей була захищеною. Говорити про сексуальне насильство проти жінок в умовах конфлікту необхідно, але це бажано робити так, щоб не додавати травми людям, які постраждали. Відповідно, громадські організації, які працюють з такими постраждалими, вони не називають імен і вони не дають деталі, які б уможливлювали ідентифікацію цих осіб, що зараз в умовах абсолютної присутності всіх онлайн є дуже-дуже простим завданням. І коли до нас зверталися по контакти постраждалих, щоб їх проінтерв'ювати, ми відмовляли. У нас існує, вже створилися кілька десятків різних ініціатив різного рівня обізнаності, які надають таку допомогу постраждалим. Але я починала, мабуть, із соціальних служб. Їхні всі контакти можна знайти на сайті Національної соціальної сервісної служби, аж до рівня громади. Там є контакти, там є адреси, куди можна звернутися. І вони на місцях вже повинні знати, де є психологи, де можна звернутися по допомогу, яку саме допомогу можна отримати. Юридичні консультації серед інших надає Асоціація юристок України. Вона називається ЮРФЕМ. Їхній сайт теж можна легко знайти. І у нас чимало різного рівня, знову ж таки, гарячих ліній, але я поки що не бачила, де б хтось їх зібрав усі в одному місці. Тобто,
починати має сенс з громади через сайт Національної соціальної сервісної служби, а далі вже дивитися і шукати через оці от гарячі лінії. Ми працюємо з органами влади різного рівня, від міністерств до громад, на впровадження порядку денного «Жінки, мир, безпека». Один з основних напрямів якого – це якраз організація надання послуг постраждалим від воєнних злочинів і сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, зокрема. Тобто у нас є національний план дій, в якому прописано, що має сенс зробити і як це організувати, щоб на місцевому рівні існували такі послуги. І я дуже раджу подивитися цей документ для того, щоб не винаходити велосипед, а взяти вже готові напрацювання і їх використати для організації таких послуг на місцевому рівні. То щойно ми почули тренерку з прав жінок та радикальну феміністку Марію Дмитрієву. Власне, Наталю, почнемо з вас. Скажіть, будь ласка, як може впливати от саме порушення приватності людини, яка пережила сексуальне насильство не саме під час війни, а в цілому? Ну, по-перше, це то, що людина, яка зазнала сексуального насильства, вона є уразливою. Це були розрушені її базові потреби на безпечність і на те, що вона наразі мала право на захист, так, як сказала попередня наша спікерка. І вплив на людину може бути різний. Це може бути залежить від її психіки, а також яку допомогу вона буде наразі получати від суспільства, від близьких, від різних медичних та державних установ. Дякую, Наталю. Анно, скажіть, будь ласка, власне, як зрозуміти, що людині про це боляче говорити? Зрозуміло, що це боляче говорити, однак, мені здається, є такі емоції та маркери приховані, коли здавалося б ззовні, що людина готова про це розповісти, але є якісь показники поведінки чи погляду, інтонації чи жестів, що їй, що вона потребує приватності. Ну, на жаль, у кожній людині боляче розказувати про свій досвід насильства. А сексуальне насильство – це дуже делікатна сфера, це інтимна сфера, це тоді, коли на людину посягнули в найпотаємнішому. Так? І ця тема, вона в суспільстві стигматизується, і, як попередня спікерка сказала, шельмується. Тобто люди починають судити про іншу людину з точки зору моралі. З точки зору моралі, а не з точки зору законності і з точки зору того, що по відношенню до людини був скоєн злочин. І, як сказала Наталя, то кожна людина, звісно, різна. І наша психіка, вона таким чином встроєна, що через 72 години після того, як з людиною відбулася травматична подія, психіка включає дуже мощний такий захисний механізм. І вона вистроює захисти, аби людина могла продовжувати далі жити, аби вона впоралась і могла йти далі. І як психіка вистроїть, то не можна сказати, ну, про кожну людину то окремо. Але якщо ви бачите, що людина, яка зголосилася розповісти про свій досвід, в неї змінюється стан дуже сильно, дуже різко. Тобто на початку вона була майже спокійна. Є деякі люди, які розказують про себе страшні речі, ніби з ними нічого не відбувалося. Але навіть якщо вони так виглядають, то не значить, що їм не боляче, їм боляче. І якщо стан людини дуже сильно змінюється, то їй потрібно надати допомогу, хоча б першу психологічну, аби вона впорала зі своїми почуттями. Дякую вам, Наталю. Чи може статися, власне, через оприлюдненість таких даних, через порушення приватизації, приватності, власне, стигматизації? Ну,
Так, мені здається, тим паче, як я бачила пару інтерв'ю, які робилися з постраждалими від сексуального насильства під час воєнного озброєного конфлікту, то тільки блюрили лице і все, а розповідали там і про якесь містечко, там, де все можна було зрозуміти і вирухувати. Тому оця приватність і згода людини, коли вона вже забезпечена базовими потребами, це її рішення буде, може вона про це говорити чи ні. Можна про цей злочин розповісти як про злочин, не торкаючись там деталей, не розбираючи цю тему, як не акцентуючи увагу на потерпілій, а акцентуючи увагу на тому, як був скоєн злочин. Дякую вам. Анно, до вас таке питання. Часто людина не йде до поліції, не звертається ні до кого, саме тому, що боїться такого розголосу, що про це дізнається преса. Власне, чи не це причина того, що ми маємо, тобто, набагато менший показник тих, хто звертається та це розповідає? Дія сексуального насильства, вона є пролонгованою. Тобто ми не можемо сказати, що одразу людина буде про когось, про щось розповідати. І так, про приватність, то є ризики. Але якщо спиратися на статистику, яка була за мирних часів щодо постраждалих від сексуального насильства, то лише 2% людей готові свідчити в правоохоронні органи, вони туди звертаються за допомогою. Найчастіше це люди, в яких ведучий принцип по життю є то справедливість і жага помсти, жага наказання. Да? А от 73% людей, вони ніколи нікому не розповідали, тому що найчастіше захист від такого досвіду з боку психіки – це забути, зробити так, щоб здавалось, зі мною такого ніколи не ставалося. І людина всіми своїми силами той досвід ховає від себе, ховає від людей, і тому вона не йде на контакт, нікому нічого не говорить. Іноді розповідає близьким людям, іноді про те знають лікарі, іноді психологи, але отак от, щоб всі йшли і заявляли про злочин, як про злочин, такого не було. І під час війни у нас дуже багато зараз територій окупованих, на яких немає правозахисних механізмів, і людині нема куди звертатися. І також вони бояться, що якщо вони звернуться онлайн, є така можливість в деяких регіонах, то вони досі знаходяться в небезпеці поряд зі злочинцями, і тому вони замовчують цей досвід. Дякую вам. Наталю, скажіть, наскільки приватність важлива саме для дітей, якщо особа до 5 років стала жертвою сексуального насильства, як воно потім може відгукнутися, якщо ця інформація потрапить і лишиться в засобах масової інформації? Ну, дивіться, ці злочини, особливо під час воєнно-озброєного конфлікту, вони не мають терміну дії. Тобто, коли стається таке от сексуальне зґвалтування, да, то про це можна повідомити будь-коли. Це не повинно бути там наразі опрацьовано сразу після того, як це було скоєно. Наприклад, для дитини це теж у дітей вона теж така психіка, вона різна. І дитина теж може захищати себе таким чином, це може бути витіснені ці події з свідомості людини.
Як буде відчувати себе, що буде коїтися з дитиною, це теж про це можна говорити, яку допомогу отримала ця дитина, батьки отримали ли цю допомогу, тому що коли таке коїться, то це впливає не тільки на людину, з якою це сталося, це впливає на велику кількість людей. Це родичі, близькі, це друзі, а можливо, ще колись хтось на фронті. І тому це така безпорадність для багатьох може бути. Тому наразі якихось там робити припущення, як буде відчувати себе дитина після цього, і коли вона вже буде дорослою, ну це таке гадання трошки. Наталю, а ще, будь ласка, додайте, які навички та знання повинні мати ваші колеги-психологи, журналісти, наші колеги, адвокати, громадські активісти, всі, хто працює з постраждалими від сексуального насильства. Це, мені здається, настільки специфічний має бути та обережний, особливий підхід до такої роботи. Ну, дивіться, в нас, в нашому суспільстві, так, це стигматизована і табуйована тема. Але мені здається, що ну, люди повинні усвідомлювати, що це злочин. Це, по-перше, злочин, а по-друге, це вже сексуальний злочин. Як себе поводити? Ну, по-перше, це особа, яка постраждала від сексуального насильства, вона дуже в уразливому стані знаходиться. Вона не зовсім може на початку відповідати за свої дії. Це повинні знати те, що якщо людина щось не хоче відповідати, розказувати, єдине питання, яке ми можемо їй задавати, це як я можу тобі ще допомогти? Може, я тобі можу допомогти чуть пізніше, не зараз. І повинні усі усвідомлювати, да, ті, хто працює з такою людиною, ті, хто стикається з нею, що це вона постраждала, і це їй лячно, і це вона не зрозуміло, як буде далі жити. І тому це вона головна, і це ми потрібні про неї скажімо так, для неї щось таке зробити, щоб вона відчувала себе лічністю, людиною важливою. Я дякую вам. Ну а зараз, власне, що робити, якщо в ЗМІ або пабліки, в соціальні мережі, власне, потрапила особиста інформація про постраждалу особу. Ми зараз послухаємо коментар адвокатки та членкині Асоціації жінок-юристок України ЮРФЕМ Наталі Радіонової. Тож, будь ласка, увага на екран. Головним в цьому випадку є саме реагування, тобто не змірятися з цією ситуацією, а все ж таки звертатися до, перш за все, я б сказала, в досудовому порядку, звернутися за захистом своїх персональних даних до уповноваженого президента України щодо прав людини, оскільки він також займається моніторингом щодо порушення і захисту персональних даних, він також може зробити своє втручання правомірне щодо видалення такої інформації і визнати її протиправною. І, звичайно, знов-таки, в нас завжди лишається судовий порядок оскарження, захисту своєї честі, репутації, персональних даних. Крім того, можна казати і навіть про кримінальну відповідальність. Якщо слідство триває, то можна казати, що це було розголошення таємниці слідства. І все ж таки судитися, притягати до відповідальності. І, звичайно, якщо ми вже говоримо, що буде такий судовий захист, то наполягати на тому, щоб це здійснювалося в закритому судовому засіданні, щоб не було певної інформації про саму сторону, про обставини в самому реєстрі судових справ, тобто ніхто не мав доступу до відомостей про цю справу, про порушення персональних даних таких потерпілих. І у разі, якщо ж, звичайно, не вдалося або не
Влаштовує результат наших національних засобів захисту і наших національної судової системи, їх рішень, то, звичайно, в нас лишається також і звернення за захистом прав людини до Європейського суду з прав людини. І ми знаємо приклади досить успішних справ щодо захисту саме порушення приватності, оскільки Конвенція про права людини дуже чітко встановлює ці межі і говорить про те, що будь-яка держава має захищати і не втручатися саме у приватне, у сімейне життя людини. А приватність, вона досить широка, і можна казати, що те, що відбувається в нашому житті, і особливо протиправне, особливо щодо сексуальних злочинів, то, звичайно, є приватність. Тому можна сказати, що механізм захисту є. Звичайно, він не настільки швидкий і не настільки в повному обсязі може відшкодувати, перш за все, ту моральну шкоду, яку зазнає особа, коли все ж таки інформація про неї, про даний випадок з'являється у ЗМІ. Тому можна казати про те, що захищати можна. Вилучати такі матеріали досить складно, тому що вони часто розповсюджуються з одного ресурсу і по багатьох інших там чатах, пабліках. Тобто відслідкувати повністю їх знищення з мережі досить важко. Однак, якщо ми говоримо про те, що це якийсь сюжет, це якесь друковане джерело або джерело, яке себе поважає, то, звичайно, навіть при усному зверненні або адвоката, або безпосередньо особи, про яку тут було написано, вони реагують. Якщо ж ми говоримо, ну, як прийнято казати, про бульварну пресу, про жовту пресу, якісь пабліки, які важко відслідкувати, то тут, звичайно, треба звертатися до поліції, треба готуватися до судового розгляду, до відшкодування, встановлювати винних осіб і вимагати безпосередньо як вибачення, так і вилучення даної інформації. Тому вона має право також, звичайно, на моральне відшкодування і своєї репутації, і, звичайно, тієї шкоди, яку вона зазнала через страждання або той розголос, який було надано в певних джерелах. Питання захисту приватності регулюється на різних рівнях, як на міжнародному, так і на національному. Якщо ми говоримо про міжнародний рівень, то це можна казати перш за все, як ази всього захисту приватності, це Конвенція про захист прав людини. Це перш за все, оскільки вона встановлює саме захист і межі втручання можливого, як державними органами, так і приватними особами, в межі приватності кожної особи. Тобто вона говорить про повагу до цієї приватності, яка включає в себе не лише сімейне життя, а будь-які інші ідентифікуючі соціальні заходи, які, можна сказати, говорять про людину, вирізняють її з-поміж інших в суспільстві або в тій громаді, де вона живе. Також хочу сказати, що до національного законодавства, то дійсно приватність також передбачена як захист. Це перш за все Конституція України, яка говорить про повагу до сімейного, особистого життя людини. Тобто можна казати знов-таки про приватність, повага і захист приватності. Звичайно, також, якщо ми говоримо особливо так про приватність потерпілих від сексуальних злочинів, то воно передбачено і в Кримінальному процесуальному кодексі, оскільки говорить про те, що знов-таки не має бути розголошення приватних даних. Крім того, ми знаємо, що розгляд таких справ відбувається і передбачений саме у закритому порядку. Крім того, у процесуальних документах під час досудового слідства також передбачається, що за необхідності персональні дані особи можуть бути змінені певним присвоєним псевдонімом, можуть також під час, якщо ми говоримо так про спеціальне розслідування, тобто це в тому випадку, коли ми не можемо встановити певне місце знаходження нашого злочинця, підозрюваного, так як відбувається нині з кривдниками наших жінок і дітей, серед агресорів, яких встановлюють, однак ми розуміємо, що місце їх знаходження для нас поки що узагальнене, воно невідоме і ми не можемо їх поки що притягнути. Але знов-таки кажу поки що, тому що особи їх встановлюються. Також хочу сказати про такий цікавий закон, як закон України про захист прав осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Він також передбачає те, що особам можуть бути змінені імена,
можуть бути змінені дати народження для того, щоб захистити таку особу, особливо у відомостях про неї. Однак також хочу зазначити, на жаль, і про те, що інколи інформація про потерпілих може з'являтися від інших фахівців, які працюють з ними. Тобто не лише це може бути виток інформації від якихось несумлінних співробітників поліції, які співпрацюють з журналістами, або десь поділилися такою інформацією. Це є непрофесійним, однак все ж таки трапляється, і ми це бачимо в своїй практиці. Це може бути також, на жаль, виток інформації і від психологів або лікарів, які також співпрацюють під час процесуальних дій і мають доступ до персональної інформації. Однак, знов-таки, якщо ми говоримо про те, що ми прагнемо притягнути осіб винних, встановити за таке розголошення, то, звичайно, це все можливо. Відповідальність передбачена для всіх фахівців у такій справі, і для лікарів також, і для поліцейських, і для звичайних громадян. Тому можна сказати, що приватність, вона захищена одразу як на міжнародному рівні, так і на кримінальному, на цивільному в нашій національній законодавчій базі. Отже, щойно ми почули нашу експертку, адвокатку та членкиню Асоціації жінок-юристок України ЮРФЕМ Наталю Радіонову. Вона нам, власне, розповіла про юридичну складову, що робити, коли така інформація потрапила до преси, і як відстоювати, власне, свої права. Пані Анно, ви хотіли прокоментувати? Так, я хотіла додати до слів колеги про те, що порушення приватності, воно травмує не тільки саму людину, але й її близьких, тих, хто її знає, і людей, яких чують ці новини. Тому що дуже багато людей, вони травмуються саме у жахливій подробиці, розуміючи, що якщо, не дай Боже, станеться з кимось з них чи з близьких, то також це набуде розголосу. І тому захист приватності, він є ще й попередження ретравматизації постраждалих людей та травматизації людей, які все це чують. І тому дотримання етичних норм своєї професії, то є дуже важливе під час війни. І ще дуже важливе, щоб спеціалісти різних сфер, які торкаються цієї теми, вони були травмоінформовані. Тому що у нашому суспільстві дуже низький рівень психологічної культури, і мало хто знається на станах людини, на тому, що з людиною може відбуватися після того, як вона травмувалася через події, які загрожували її життю. І тому, коли спеціаліст розуміється на станах, знаходить цю інформацію чи проходить якесь додаткове навчання, тренінги, він буде, не буде користуватися станом людини, коли вона знаходиться в шоці. Ті люди, які розповідають, кажуть, що не треба там заблюрувати моє лице, я все розповім, яким здається, що от вони готові. Ні, вони не готові, вони знаходяться в стадії шоку. І тому, коли спеціаліст бачить цю людину, яка здається, що готова, він повинен розуміти, що то вона знаходиться в стані шоку, і захистити її, поки вона не може цього зробити сама, дати їй час на те, щоб оговтатись. Дякую вам. Наталя, можливо, хочете щось додати до вашої колеги або до нашої адвокатки? Прозвучало, що навіть іноді представники поліції чи психологи деякі можуть так цю інформацію надавати пресі. Чи чули ви таке? І чи взагалі, ну, як так можна робити? Ну, я допускаю, що це можливо. Про такі випадки я не чула, тому що я та мої колеги дуже серйозно ставляться до конфіденційності процесу, який відбувається з травмованою людиною, яка зазнала сексуального насильства. Що додати, мені здається, що ще дуже важлива така інформація для суспільства та для тих, хто постраждав від сексуального насильства. Це повинні вони розуміти, що це не їх провина. І вони мали тільки вижити,
і як це відбувалося, і як це пошкодить людині і її психіці, це на майбутнє. А наразі це те, щоб вони розуміли, що вони ні в чому не винні, і вони зверталися за допомогою, за фаховою допомогою. Дуже дякую вам. На жаль, наш ефірний час закінчився. Нагадую, що наш гостя сьогодні була Наталія Воловська, психологиня, та її колега, також психологиня Анна Тертинських. Тема нашого вечірнього процентру була приватність та захист постраждалих від сексуального насильства під час війни. З вами був відкритий прес-центр, саме тепер вечірній, Анна Гребенчук. Піднімаємо теми, про які не можна говорити поверхнево. До зустрічі!